давай з карасями зійдемо. Дуже довгий, дуже довгий, довгий. А хтось пробував сам позадзвонити? Ніхто, треба Шановні присутні, сьогодні ми зібралися в зв'язку з тим, що було розповсюджено в мережах на сьогоднішній день, об'явлено обговорення децентралізація. Попередньо була сесія Капітанської сільської ради, це питання було суперечливим. Сесія прийняла порядок обговорення цього все діло, а з деякими питаннями організаційними там виникла суперечка. І це питання до сьогоднішнього, як би сказати, має таку підвішеному стані. Але якщо ми зібралися, то ми можемо прийняти рішення, яке буде прийнятне для розгляду Капітанською сільською радою. Для того, щоб в нас були повноцінні збори, нам необхідно треба скласти протокол. Для цього треба обрати голову зборів, секретаря зборів, якщо ми будемо щось голосувати, лічильну комісію. Щодо давайте пропозиції. Голова, пропозиції, будь ласка. Голова, секретар і, понятно, лічильна комісія. Давайте швидше, щоб ми не мерили. Голова Комашко. Є така пропозиція. Це пропозиція секретар. Хто? Червона. Прокопенко. Прокопенко. Ні, я депутат. Та що, я теж депутат. Тамара Іванівна, секретар. Це Людмила Дмитрівна. Проголосуєте, люди, залишитись тут чи поїхати в тепло? Час хвилинку, коли ми оберемо, ми почали вже робити. Ну, швиденько. Ліна Миколаївна. Протокол записати. Добре, секретар. Є така пропозиція. Лічильна комісія. Швиденько. Оля. Ну, це з капітанських. Це Віктор. Капітан. Наталія Вікторовна. Адрусенко. Вікторовна. Да. Все одно чоловік. Обов'язково, щоб люди були капітанські. Обов'язково. Звичайну комісію. Дуже добре. Долоренко. Скільки в нас є? Два. Достатньо. Значить, якщо мене пропонували, прийдеться виконувати ці обов'язки. Головуючого. Голосуйте за це. Жителі села Капітанки. Будь ласка, всі, хто в паспорті є позначка, що вони зареєстровані села Капітанки. Значить, хто за те, щоб голосувати, будемо по одному чи за списком? Списком. Значить, хто за те, щоб голосувати списком, за поданий кандидатуру? Коли люди піднімуть Комашко, руки, тримати. Головуючий, секретар Ліна Миколаївна. Побережна Ліля Миколаївна, лічильна комісія Болгаренко Дмитро і Андрусенко Наталя. Хто за це, прошу голосувати.
Люди, тримайте руки, щоб вас всіх засняли. Тримайте руки, підніміть. Щоб всіх зафіксували на відео, щоб було зрозуміло. Що це саме взяли по 100 рублів. Да, що це капітанські. Опустили руки, будь ласка. І 200 дали. Хвилинку, будь ласка. Ще одне попередження. Ми тут зібралися провести мирно наші збори. У нас є мета, і від неї відхилятися не будемо. Кожен з нас може мати різну позицію, різну думку, але давайте будемо толерантно себе вести, не вдаватися до провокацій і не створювати ніяких перешкод. Значить, проголосували ми, затвердили, значить, головуючий Кромашко, це я, Ліля Миколаївна, секретар, дітейна комісія Болгаренко і Андрусенко Наталя. Значить, в мене така пропозиція. Лічильна комісія, будь ласка, в процесі нашого зараз, тому що, щоб це швидко було, встановити кількість присутніх людей, тобто з правом голосу це жителі села Капітанки, інші просто присутні. Я хочу вам представити сьогодні наших... Так, хвилинку, наче все так. Одне питання в нас сьогодні до порядку денного. Це децентралізація і пропозиція, наскільки нам стало всім достеменно відомо, у четвер, 13 грудня, було повторно Побузькою селищною радою подано нам пропозиція для створення об'єднаної територіальної громади. Попередньо ці пропозиції кілька разів вже надходили, але оскільки було зауваження, що вони застаріли і на них вже нібито дані негативні відповіді, то Побузька сільська селищна рада провела громадське обговорення минулої суботи і спрямувала нам якби продубльоване чи повторне запрошення, тобто щоб ми його розглянули. Значить, я хочу вам представити сьогоднішніх наших гостей. Нас присутній бувший, ну не буває бувший, житель Побузького, Герой України Григорій Сіваченко. Нас також присутній, бувший, не бувший наш житель. Капітанки. Андрій Іванович. Січка Андрій Іванович. Будь ласка, я от ви представитесь. Це. Моє прізвище Кліщевський Артур Миколаївич. Я член ініціативної групи по створенню територіальної громади з центром в селі Хащува Гайвернського району, відповідно Кіровоградської області. Ми разом працюємо, маємо такі самі проблеми, тому я приїхав для того, щоб, по-перше, підтримати цей рух, а по-друге, побачити, що у вас діється, для того, щоб ми могли обмінятися досвідом і допомагати один одному. Бо це процес, який цікавий не тільки вам, але й тисячам інших людей по всій країні. Тому я тут. Трошки пізніше я буду просити слова для того, щоб сказати вам, що я думаю по цих проблемах. А зараз... У нас є така пропозиція, надійшла зі сторони Побузького. В зв'язку з тим, що в нас ну, клуб не допускає нас з мотивуванням, що він аварійний. Можливо, й да. Цей клуб не опалюється вже, мабуть, ну, 20 років. Це точно. Да. Що? Дискотека була? Ну, так нам говорили. В крайньому випадку так. Є пропозиція з Побузького переміститися для продовження наших зборів в тепле приміщення. Наша дискусія може бути довгою, в нас є поважні гості, в нас є люди старшого віку, яким, можливо, важко стояти і мерзнути тут. Значить, ми зможемо зробити зараз перерву в наших зборах. Є транспорт. Є транспорт. І на період переміщення переміститися в тепле, в нормальні людські умови. А ви знаєте, ну... Назад привезуть всіх. Куди ми маємо переміщатися? Кажіть. Питання. Кажіть куди. Кажіть куди. Будинок, будинок культури. Будинок культури. Побузький будинок культури. Побузький будинок культури. Як його оголосити? Так, я вибачаюся. Побузький будинок культури.
чи в спортзал, чи куди. А що не приїхали? Нормально поговорити, повірте, це гарна пропозиція. Ну дивіться, ну гарна пропозиція. Але лише половини тоді не буде. Половини не буде. Давайте проголосуємо. Подумаємо трохи. Там є люди, які також чекають нас. Можливо, щось скажуть. Можливо, це і там ще є також капітанські жителі, які попередньо вже знають, що там, можливо, будуть, ми і будуть. Ми будемо. Якщо ми об'єднуємося з ними, ми дуже думаємо. Якщо ми об'єднуємося, бачите, яку нам гарну пропозицію подали. Голосуємо. Хто за те, щоб зробити перерву хвилин на 40, всього-навсього потрібно для переміщення в Побуцький будинок культури, прошу голосувати. Хто проти? Є такі, що проти? Причина то місце ще так. Ну трохи менше, ну просто люди цей. У когось є робота вдома, проблеми. Ні, ну дивіться, ну принцип той, що ми ж той самий час затратимо, тільки буде ну швидше, якби більше. Да, і не померзне, і всіх доставлять назад. А? Швидше буде, ну, що, лишаємося тут, да? Ні, большинство заїхали. Ну, я понімаю, ну, я всі поїхали. Та всі не поїдуть. Більшість є, їдьте покупати. Не тримайтеся за меншість. Меншість тормозить. Я розумію. Давай не будемо поважати друг друга. Боже, теж люди стоять. Вони теж ждуть гостей. Вони їх не бачили. Вони ждуть Андрія. Вони ждуть всіх. Розумієте? Все, добре. Більше за поїздку. Їдемо. Будь ласка, всіх доставлять назад. Гріша каже, що всіх доставлять. Всіх доставлять, хто без транспорту. Всіх, підійдіть, будь ласка, да, до мене. Да. Всіх доставлять назад. Спробую, треба мати паспорт. Значить, реєстрації. Шановні присутні, значить, в нас була об'явлена перерва в зв'язку з погодними умовами. Ми перемістилися в більш зручну будівлю для проведення нашого обговорення. Давайте поновимо і наш те, що ми в нас було проведено. Значить, порядок денний нашого сьогоднішнього зібрання. Обговорення ініціативи щодо добровільного об'єднання територіальних громад села Капітанка та СМТ Побуцького. Значить, проінформую вас наступне. Значить, повторюю вже, що було. Попередньо це вже кілька разів було, ініціатива з побуцької сторони. На попередні ініціативи була відмова з різних причин. Значить, в четвер, 13 числа, Побуцька селищна рада спрямувала знову, значить, відповідне запрошення до Капітанської сільської ради. На сьогодні в нас, як би сказати, з ініціативи жителів села проводиться обговорення цього питання. Значить, я проінформую вас те, що я знаю. Це добровільне об'єднання територіальних громад. Воно вже, мабуть, років 4, як проводиться в державі, як почався цей процес. Значить, різні є думки на рахунок цього. В нас ситуація в районі така. Попередньо було об'явлено, проінформовано, що в нас перспективних на район 3 громади. Перегонівська, Головнянська і Побуцька. Але через деякий час, ну, з різних причин, з ініціативи відповідно жителів району чи від керівництва, ця програма змінена. І зараз вона виглядає так. Один район, одна громада. Особисто я не бачу перспективи нашої місцевості у розвитку в такому форматі. Наш віддаленість від районного центру 35 кілометрів. І, як би сказати, якщо програма передбачає ефективність роботи громади, доступність до всього, ну, це не буде виглядати ефективно і дуже доступно. І тому, наприклад, я підтримую все ж таки створення
окремої територіальні громади, Капітанська, Бабуська, і якщо бажають інші села, ну, приближені, то, мабуть, що ніхто їм не відмовить. Бабуське давно над цим працює, ну, зрозуміти можна, тому що, маючи малий бюджет, а в разі, коли буде своя громада, ну, він в рази виростає. Ну, для прикладу, 60% ПДФО, тобто податок фізичних осіб, при утворенні громади залишається в бюджеті місцевої громади. Ну, хто з працюючих, наприклад, знає, якщо він платить податок, ну, зарплати, скажімо умовно, якщо відраховано 1000 гривень у нього, то 600 гривень – це точно йдуть в громаду. Це податок. Цей залишається в громаді за законодавством, коли створена громада. І якщо то він, кожен цей працюючий, може і запитати, а куди поділися мої гроші, куди вони спрямовані. Якщо 600 гривень приблизно з кожного місяця, то ну, 7200 за рік. Оце таке моє бачення нашого зараділу. Я вже багато разів виступав по цьому питанню, ну, повторюватись не хочеться. Тобто перспектива, ну, один район, одна громада, якось вона, ми не будемо почуті. Якщо взяти, що в нашому районі 24 сільських ради, 33 села, ну як спільна громада може вирішувати ефективно питання? Виникне питання, наприклад, в одній, якесь термінове до вирішення в одній з територій. Це треба збирати всю сесію, щоб вирішити це все, ну тому що воно пов'язано з грошима. Ну, отаке моє бачення. Зараз, будь ласка, всі бажаючі можуть виступити по цьому питанню. До слова просився Григорій Сіваченко. Це колишній житель нашої місцевості. В нього і хата в Капітанці була і є. І в Побужі він проживав. Це герой України наш. Це наша гордість нашої місцевості. Після виборів президента, чи не буде, це як ви виберете президента. Але вже щось робиться, так? Десь якісь шляхи робили, ми бачили, президент знак відкривав, так? Дорогу зробили. Але ж оцей БАМ, що до вас їде, а ще далі від Миколаєва до Кировограда, хто, не дай Боже, їздив тою дорогою, там війни не було. Не було. Дорога була колись, тепер її нема. І ніхто не буде робити. Чому? Бо ті люди, які працюють і живуть біля цієї дороги, відраховують свої гроші, вони йдуть куди? Йдуть до Києва. Президент говорить, да, я за децентралізацію. Це його, він з самого початку казав, Порошенко, давайте казати так, як є насправді. З 2014 року він каже, буде децентралізація, це його кінь, він хоче ще раз стати президентом за цього питання. Він дуже послідовний у цьому, він говорить, що так, буде децентралізація. Що вона дає вам? 60% грошей, які ви сплатили в бюджет, лишаться вам. І ви зможете вирішувати, куди їх витратити. На лікарів, на вчителів, на комп'ютерний клас.
На ваших дітей, щоб взяти їм якусь передову технологію, чи заказати вчителя якогось, чи там що щось. На швидку допомогу, на новий стомат-кабінет. Отак само громада збереться і вирішить. Що робиться сьогодні з нашим прогресивним президентом? Голосують бюджет. Голосують бюджет. У військових забрали 1 мільярд гривень. Тобто зменшили витрати армії під час війни на 1 мільярд гривень. І надали 4,5 мільярди благодійному фонду нашого президента. Бо йому потрібно більше. Все прогресивно. Заслали хлопців, заборонили їм стріляти 16-річних на тих лодках у Керченську протоку. Заборонили стріляти, вони повсиралися. Давайте так казати, як є. Я бачив смерть в очі. Страшно, дуже страшно. І їм було страшно, коли по ним вистрілили. Вони боролися, вони молодці, вони знають техніку, але всиралися так, замість тих трьох СБУшників, що в них сиділи, було по 6 чоловік зайдара посадити, втопили весь Чорноморський флот. А ці повсиралися, не зробили ні одного пострілу. З них зараз героїв зроблять, вони зараз сидять, мучаються, як Надя Савченко. Так само будуть голодувати, прийдуть і будуть з ними, з їх мозком попрацюють спеціалісти російського ФСБ, прийдуть, будуть вас всіх умовляти пристати на братерську дружбу з російським народом. Почекайте, це буде. Доки ви всі тут варилися, переймалися, панчохи збирали на Москву, до них там наймали, там танці танцювали з Геращенко, яка не може там, не має вже, знає, з ким поцілуватися, чи з Путіним, чи там з Пєсковим, чи з Медведчуком, там цей, і у Мінську вона там, і де вона не хочеш, там цей, доки. Кузню. Це єдиний завод миколаївський, який може випускати океанські лайнери. Продали кому? Новинському. Російської підстилці. За скільки продали? За 10% його вартості. Менше, за 6%. І, ну, всі ж мають отримати, так? Купили два мерседеси нашому кращому президенту по 42 мільйони за кожен. Зрозуміло, так? Да? Оце ваші гроші. Оце ваші гроші. І тому той шлях від Миколаєва до Кировограда ніколи не зробиться. Бо робився він за гроші, які зараз буде розподіляти пан Новинський, бо це його власність. Ви, ваші діди, працювали, зробили цей завод. І це прогресивне людство вирішило, що хвата на вас воно попрацювало. Це саме робиться і з вашими грошами. Що ви можете мати? Сьогодні вже. Це не вигадки якісь, не це я ну так вийшло, да, я, почалася війна, треба було захищати батьківщину, так я став, так щось зробив, люди так вирішили, там ці нагороди, вони нічого для мене не варті. Всі б одразу віддав, щоб повернути тих хлопців моїх, які там лишилися. Всі до, і ще б свого життя віддав би. Що ви можете сьогодні мати? Ви сьогодні можете мати блокову котельню. Всі знають, що таке котельня, так? Да? Де вона буде брати паливні матеріали? Це той жмих, який не переробляє сільська громада. Стоїть дробилка, отримується пелет. На той пелет є лучпіння від усіх цих іде, від зернят, від гречки, від цього. Значить, від соняшника, від кукурудзи, баділля, те, що не переробляється, те, що не можна сховати у сілосну ямку. Деревопереробні цехи, які тут же ж у вас з'являться, тому що це європелети, можна робити з будь-якої древесини, ви зможете самі його робити просто. Значить, і ви виробляєте пелет, яким можете
топити свої будівлі. Не газ. Зроблено це сьогодні виросло, сьогодні цей рік будемо всю зиму палити. Що ви отримуєте сьогодні? Ви отримуєте тепло. Наше вам тепло? Тепло – це теплиці. Теплиці – це ягода. Ягода – це консервний завод, це робочі місця, це технології. Мало хто з вас знає, от в мене хата в Капітанки за консервним заводом. Директором консервного заводу тут був Томок Миколай Яковлевич. Мало хто знає, сьогодні в нього, до батька заїхав на цвинтар, йому поклонився. Вони поруч там лежать зараз. Він кавалер ордена Слави, артилерист, пройшов всю війну. Значить, він був директором заводу. Я йому вчився у 6 по 10 клас, кожного року з свого саду віддавав гроші. Він з батьком побалакав, десь привезли, привели вони це. Я збирав 4,5 тонни грушей. Він робив з неї компот і направляв у Німеччину. То побужжя з 80-го року свої компоти постачало у Німеччину. І робили ці люди, які зараз оце на цвинтарі тут лежать. Я, повірте мені, якщо мені пощастить, я теж тут буду лежати. Якщо мені пощастить, бо можуть не знайти. Тут кажуть діди, ось вони діди, наші батьки. Вони працювали, вони відпродавали, вони отримували, робили додатковий прибуток. То ягода, консервний завод, де зараз консервний завод? Працює? На Германію щось відгружає? Відгружає якісь? Олію. Олію. Ну теж добре, хоч щось. Але ягода, груша, яблуко. Гниє в саду. Далі, йдемо далі. Гниє в саду. Що в саду зібрали і зробили сідр. Німці сідр п'ють, як ви, томатний сік. Ідемо далі. Зробили, значить, зробили цибулю, зробили часник у лютому своє, у Харків, у Київ, ще куди. Ягоду можна взагалі і тут засаджувати. Це тільки почати робити. Тепер далі. Но головне не це. Це вторинне, що ви викидаєте. Пілет, який вже пішов, ягода, консервний завод, робочі місця, значить, і електрика. В день ви споживаєте з цієї електростанції електрику на свої потреби. На свої потреби. А вночі ви її відпродаєте. Кому? Підприємство. У вас таке підприємство є. Нікельовий завод. Сьогодні його, як оцей суднобудівний завод продали росіянам, сьогодні-завтра продають ваш завод росіянам. Ви знову без роботи, знову без зарплати, знову ваші хати не буде ніхто опалювати. Знову з'явиться якийсь Морусенко, який там гральні автомати поставив, вас за копійки, за гречку купив ваш голос. Так само буде. Бо президент у вишиванці, який зробив Томас, який відкрив 10 кілометрів дороги, дорожній знак, взяв собі 42 мільйони, два мерседеси, які лишаться наступному президентові. Не відмовилися нічого, забрав мільярд у армії, 4,5 мільярди розподілив собі. Це ми пам'ятаємо, бо так будуть завжди розпоряджатися вашими коштами. Завжди! Посадіть на місце президента когось з вас, буде все так само. Все так само. Вкрадете і принесете додому. Розумієте, так? Тому нікого не ображаю. Кажу так, як є. Отримали електрику, продали електрику. Є спеціальні лічильники. Спеціальні лічильники. Значить, ці лічильники говорять, скільки ви взяли і скільки ви віддали. Різниця або ви винні, або вам винні. Тобто на громаду за спожиту електричну, вироблену електроенергію
віддають гроші вже тепер єдина система. Вони вам платять гроші. Оце ваші, не тільки ваші заробітки, що ви за них купили оцю станцію. Станція дешева, ви навіть не повірити собі не зможете, як я що скажу. Вона є. Є люди, які це ставляться. До вас вони колись приїдуть? Ні, знаєте чому? Тому що гроші ваші розподіляються, за які треба купити, розподіляються у Києві. І вони поїдуть у Київ. Питатися до тих, за чи, хто дасть їм ваші гроші. Але вас там не буде. Буде той дядько сидіти і каже, так, люди там будуть жити добре тепер. А я що? Я отут підпис ставлю, 25 років відповідаю, що я? І йому добреньку таку хатку десь на Гавайі. Тобто кожен з тих можновладців мріє, як втікти з цієї країни. Мріє, як вкрасти найбільше і вивезти з цієї країни. Де ви тут, у цих розрахунках? В кого він може вкрасти? В вас! Значить, я розповідаю, оце питання в грошах. Якщо вам вистачить глузду, якщо вам вистачить глузду, ви об'єднаєтесь і свої гроші будете рахувати самі самостійно. Якщо ви вважаєте, що я вважаю, що треба об'єднуватися, робити малу громаду, малу, контролювати кожну копійку цієї громади, дивитися, як вона йде, де йде, що першочергове, що приносить гроші. І самі вже розпоряджайтеся тими грошима, що це. Віддали 40% на Київ, хай вони там роблять, що знають. В нас сьогодні отакі перші потреби. І ці гроші розподілили. Ви дасте в Голованівськ, значить їхати будуть в Голованівськ. І ви так само будете бігати і просити, де наші гроші. Об'єднуйтесь і самі використовуйте свої гроші. Оце пропозиція до вас. Так, хороша. Значить, я трохи додаткову інформацію, так, ну, не все, то свіжі дані, будучи вчора на сесії районної ради, ну, така інформація надійшла від голови адміністрації, що реформи таки йдуть. За планами буде в нас на область три райони. Східний Олександрія, центральний Кропивницький і західний Голованівський. Це так, воно по плану. Ну, Голованівськ є якби центром цього всього. І оце, розумієте, скрізь іде реформа. Ми не стоїмо на місці. І нам треба долучатися до цього процесу, поки ми якби спроможні, поки ми можемо. Да. Значить, хто бажає наступний виступити? Будь ласка. Січка Андрій Іванович бажає виступити. Це наш гость, наш житель Побузько. Доброго дня, шановні земляки. Знаєте, я завжди знав, що цей день він обов'язково настане, що я буду стояти на сцені свого рідного будинку культури і розмовляти з вами про нашу громаду. От про нашу об'єднану громаду Побузька і Капітанка. Чому це питання таке болюче? Тому що ви всі знаєте, що зараз ситуація, яка склалася і в Побузькому, і в Капітанки, вона є критичною. Ну, фактично, от я розмовляю з селищним головою Побузького, він каже, Андрій Іванович, розумієш, я хочу зробити для людей все, але мені не вистачає коштів. Не вистачає коштів ні на що. Буквально ви, щоб розуміли, завод допомагає в тому, щоб вивезти сміття з нашого містечка. Такого не було ніколи. Ця ситуація, вона зараз, якщо затягнеться, то ми зайдемо в дуже глухий кут. І з цього всього є вихід. Вихід один – створити свою об'єднану громаду. Законодавець дуже просто в цьому плані поступив. Він сказав, що якщо ви хочете мати свої податки, які ви зараз сплачуєте у державний бюджет, в обласний бюджет, в районний бюджет, якщо ви хочете їх мати на місцях, то ви повинні об'єднатися. Цей досвід
тих громад, які вже об'єдналися, він дуже позитивний, повірте мені. Я дуже щільно працюю із місцевими громадами Київської області. Я знаю, як там відбувається цей процес децентралізації. Я бачу ті позитивні приклади, які там існують. Там, де є громада, там є ремонти шкіл, там строються, будуються нові лікарні. Там ФАПи проводяться в такий порядок, що ну, приємно зайти, розумієте? От, там щось родиться для людей, там існує світло, там існують дороги, там існує все. От. І люди, які зараз фактично, ну, скажімо так, на роздоріжжі, от, ви задумайтесь над тим, що це не просто якісь декламації. Є позитивний досвід, він виложений і в інтернеті, дуже багато статей на цю тему є. Його потрібно просто узагальнити, вивчити і прийти до єдиної думки, що нам потрібна громада. Ну, взагалі, бюджетне питання, воно дуже широке, це питання. І, ну, скажімо так, основним критерієм розподілу бюджету – це є соціальна справедливість. От я не бачу соціальної справедливості в розподілі бюджету в Голованівському районі. Бабуська громада, фактично люди, які сплачують свої ПДФО, сплачують податки на прибуток, якщо це підприємці і підприємства, які тут зареєстровані, от, ми складаємо біля третини всього бюджету району. Бюджет району 223 мільйони. Ви думаєте, що ми бідні? Ми не бідні. Ми досить багаті люди. Бюджет Голованівського району 223 мільйони. Що нам від цього перепадає? Бюджет Побузького 2 мільйони 700 тисяч. Цього не вистачає ні на що. Як це відбувається взагалі? Навіть якщо відкинути там захищені статті бюджету, ті, що йдуть на лікарів, на освітян, от, тільки по податковим надходженням бюджет Голованівського району становить біля 70 мільйонів гривень. Але що ми бачимо? Проводиться рішення районної ради, в Голованівській будується новий дитячий садочок біля 20 мільйонів, новий стадіон, нова дитяча площадка. Я вже не буду називати цифри, тому що ну, це досить великі цифри. Стеляться нові тротуари, робляться нові дороги. Скажіть, будь ласка, що відбувається у нашому містечку? От так от. Нічого. От ви згодні зі мною? Не відбувається нічого. Я сюди приїжджаю досить часто, тому що, ну, всі знаєте, що до недавнього часу були ще живі мої батьки. От, і я бачу, мені больно дивитися на це, розумієте? Я бачу, як моє містечко занепадає. Як тут все якось так, ну, воно вроді як ще держиться. Воно держиться, тримається на тому, що було ще залишилось від радянських часів. Але відсутність бюджету все просто спростовує. Нам необхідні кошти. Ми їх можемо отримати тільки одним шляхом. Ми вже прорахували. І це не тільки наші розрахунки, це і розрахунки центру, обласного центру по децентралізації. Вони узагальнили цифри, які у нас повинні залишатися на нашому місцевому бюджеті, це біля 27 мільйонів гривень. Тобто зараз 2,7 мільйони зараз є в рік і 27. То ви повинні зрозуміти, що це велика різниця. І ці кошти нам дозволяють щось зробити корисне для людей, для наших дітей і так далі, і так далі. Всі ви знаєте, що, що зараз відбувається, от мені болить тема лікарні, да? Побузькій лікарні. Мої батьки, я свого часу доклав, скажімо так, певних зусиль для того, і мій батько певних зусиль для того, щоб ця лікарня якась жила, розцвітала, щоб там були нормальні спеціалісти, щоб надавалися досить хороші послуги. От, і вона розширилась завжди. Було дитяче відділення. Я знаю, як батько, він переживав за те, щоб там все було гаразд в дитячому відділенні. Я зараз узнав, що в нас немає дитячого відділення. Це правда. От в Бабуському немає дитячого відділення. Як це так? 7 тисяч населення – це друга громада, одна з двох на численних громад в районі, а немає дитячого відділення.
І я розумію, що це цілеспрямована політика. Розуміючи те, що зараз йде реформа медицини, от я взагалі її називаю, це геноцид нації, реформа медицини, це яка зараз запроваджується. Тому що в рамках цієї реформи на Попуську лікарню взагалі вона не повинна існувати. От Попуська лікарня буде вже вважатися центром медико-санітарної медицини, да, от, сімейної медицини. Тобто там не буде вузьких спеціалістів, фахівців, ні хірургів, ні гінекологів, ні урологів, там, і так далі, і так далі. Тобто будуть лікарі загальної практики, які не зможуть, ну не то що не будуть мати можливості надати ту послугу, яку потребують люди, хворі. От. А ми вважаємо, що якщо у нас буде громада, то ми будемо мати можливість відкрити в Побуському повноцінну лікарню, лікарню інтенсивного лікування другого ступеню. Це відповідно до вимог медичної реформи. Потім подивимося, що у нас відбувається з освітянами. Ну, у мене була зустріч, у нас з Тимуром була зустріч в Побуській школі. От. І, скажімо так, я за них радий, тому що вони зараз підпадають, Побуська школа підпадає під визначення опорного навчального закладу відповідно до освітньої реформи. Це значить, що люди будуть забезпечені роботою, що буде надаватися харчування дітям і так далі, і так далі. Але що буде з школою в Капітанці, скажіть, будь ласка. В рамках цієї реформи школа в Капітанці, ну, під великим питанням, чи буде вона взагалі існувати. Єдиний вихід для того, щоб ця школа, вона існувала, щоб її якимось чином можна було утримувати, це мати кошти на місцях, тут у нас в громаді. Для цього потрібно, знову ж таки, об'єднуватися. Ну, скажімо, це тільки фінансові питання, але крім того, ця реформа по децентралізації, вона нам надає ще і владні повноваження. Ну, владні повноваження – це все, що зараз є в Голованівській адміністрації і в Голованівській районній раді, всі ці повноваження, вони будуть передані до нас на місцях. Тобто, ми зможемо мати своє відділення і пенсійного фонду, от, і Держземкадастру, земельного кадастру. Ми зможемо мати і податкову інспекцію, і всі служби і органи, які зараз існують у нас в районі. Для цього нам необхідно буде створити обов'язково, я думаю, що один із перших кроків, це необхідно буде створити центр надання адміністративних послуг. Тобто, щоб люди не думали, куди поїхати, до кого звернутися, для того, щоб отримати будь-яку довідку, будь-яку виписку з реєстра, що не потрібно їхати в Голованівськ район для цього, розумієте? От я зіткнувся з такою ситуацією, що мені зараз потрібно було там деякі документи в районі, да, от в районі адміністрації, там, в відділах і так далі. От ви знаєте, це досить велика проблема. Якби не було там якихось певних дзвінків, зв'язків, то я не знаю, скільки б я витратив для цього часу. А якщо, зважаючи, що з цим стикається кожен з нас, ну кожен з нас, розумієте, це і спадщина, це і купівля-продаж нерухомості, це все. Це ми їдемо, нанімаємо чи машину, чи сідаємо на цей автобус, їдемо в Голованівськ, і там просто днями проводимо, втрачаючи свій час. Це все ми можемо мати тут у нас на місці, в Побуському. От, щодо владних повноважень. Крім того, дуже велика, скажімо так, дуже великий плюс, який нам зараз дозволяє законодавство, коли ми створимо нашу об'єднану громаду, то об'єднана громада отримує від держави право розпорядження землями поза межами населених пунктів. Розумієте? Зараз це право має тільки відділення Держгеокадастру України. Тобто, якісь люди там, чи в районі, навіть не в районі, це вище, да, рівень, це в області рівень, правильно підказують. Вони розпоряджаються тими землями, які фактично нам належать, ну, крім паїв,
фактично нам належить і знаходиться на нашій території, а громада на це не має права. Розумієте? Але об'єднавшись, ми будемо це мати це право. Ну, можна казати ще, можна казати досить багато. І цей шлях, який ми до сьогодні пройшли, а це досить серйозний шлях. Хоча в такому проміжку досить стислому, ми цим займаємося близько 4 місяців. Але ми змогли створити ініціативну групу, яка діє дійсно. От, ми змогли зібрати підписи за громаду. Це біля 500 підписів в Капітанці. Це дуже багато підписів, біля 600 підписів, наскільки я розумію і знаю, це по-буському. От, ми змогли якимось чином людям пояснювати шляхом і донесення інформації. Дуже було набагато написано статей, от, мною особисто. От, людям донесли цю інформацію. І я дуже радий, що ви тут зібралися, і я бачу порозуміння в ваших очах, що ви бачите і знаєте, що це необхідно зробити. От, і зараз вже виходимо на той рубіж, на той результат, коли потрібно вирішувати, чи ми хочемо мати свою громаду, спільну громаду, свою, чи не хочемо. Я вас дуже прошу поставтеся до цього питання зважено, і сьогодні давайте все ж таки проголосуємо за нашу громаду. Я вам дуже вдячний за це. Слово проситься житель Побуцького Маликуца Віктор Семенович. Доброго дня всім. Ну от всі зібралися, я більше, чим впевнений, що всі, хто зібралися, всі хочуть громаду, всі проголосують за. Так що, я думаю, всі не хочуть слухати прелюдії оці. Всі прийшли конкретно почути, що треба зробити, щоб у нас вийшло. Все, більше, я думаю, ніхто нічого не хоче почути. Всі знають переваги громади, всі знають, чим воно для нас буде, що це буде краще. Ну, я думаю, що нам не треба розказувати, що буде, як. Ви скажіть нам конкретно. От треба зробити то, то і то. І буде громада. Все, більше нічого. Дякую. До слова запрошується наш гість з Гайверського району Артур Миколайович. Доброго дня, шановні. Доброго дня, громада. Моє прізвище Кліщевський Артур Миколайович. Я в захваті від попереднього виступу, бо людина прийшла, за одну хвилину перевела нашу роботу, нашу зустріч в конструктивне русло. Бо до сьогодні, до цього часу були загальні розмірковування і лозунги. А є конкретні проблеми, є конкретні завдання, які треба виконати для того, щоб ця громада відбулася. Я все-таки зроблю акцент на тому, щоб всі розуміли, чому ця громада вам потрібна, вашим дітям потрібна, вашим старим потрібно, які ще живі, яким треба доживати в нормальних умовах. Вона потрібна для того, щоб перевести центр прийняття рішень по всіх життєво важливих питаннях ваших сюди, в це селище, в цю громаду. На сьогоднішній день центр прийняття всіх важливих рішень знаходиться в Голованівську, в Кропивницькому і в Києві. Ви не можете впливати ні на що, ні на розподіл грошей, ні на розпорядження землею. З вас тільки кожен місяць здирають податки, а цими податками розпоряджується влада, про яку тут вже казали, що вона реально у нас ненормально, але це інше питання, про це не будемо говорити. Давайте зосередимось на тому, як зробити, щоб центр прийняття рішень був тут. Чому це для вас вигідно? Тому що влада близько буде, і у вас буде більше можливості впливати на цю владу.
у вас буде більше можливостей контролювати бюджети, у вас буде більше можливостей контролювати рішення, які приймаються, і безпосередньо впливати. Як впливати? От на сьогоднішній день робота по створенню громади тормозиться реально невеликою групою людей, яка виглядає таким чином. В першу чергу, ідеолог цього тормозу – це голова районної адміністрації пан Голімбієвський. Це голова Капітанської сільської ради, як її прізвище? Як? О, всі знають, прізвище треба називати відкрито і прямо. Це секретар сільської ради. Кирилюк. Ірина Валеріна. Достатньо, Ірина. І це ще шестеро депутатів, які з депутатського складу, які, чи п'ятеро, ну мені сказали шестеро, які впираються всіма чотирма отако, щоб тільки не проголосувати рішення сільської ради про об'єднання з Побузьким. Давайте ми поговоримо про те, яка в них мотивація, чому вони так роблять. Чому так вчиняє Голімбієвський, зрозуміло. Він державний чиновник, по-перше, йому цю позицію спускають зверху. До речі, тут ми говорили вже про те, що в першому варіанті реформи децентралізації в районі мало бути 3 громади, але потім з часом якось в перспективний план внесли зміни і зараз пропонують створювати одну громаду з центром в Голованівську. Що ця ідея означає, ви всі розумієте. Це означає, що все залишається так, як було. Нічого не міняється. За винятком одного тільки, на дверях Голімбієвського буде висіти не голова адміністрації, а голова об'єднаної територіальної громади. Всі ті ж повноваження, але набагато більше коштів, якими він може оперувати. Це дуже солодка тема для нього, для тих, хто сьогодні при владі. Бо бюджети громад, згідно бюджетної децентралізації, згідно бюджетної реформи, виростають зараз приблизно в 10 разів. Ви переконані, ми всі знаємо, крадуть. Але сьогодні вони крадуть з 200 мільйонів районного бюджету, а будуть красти з 2 мільярдів. І вони поприробляють краники, і там буде капати і вправо, і вліво, і куди завгодно. Тому вони за це б'ються. І є ще одна мотивація, чому Голімбієвський б'ється за це президентські вибори. І наш пан президент, він вважає, що якщо буде влада побудована по принципу однієї структури зверху донизу, і райони збережуться, в нього будуть більше можливостей адміністративного впливу на вибір людей під час виборів. Все, давайте про президента забули. Давайте зосередимо зараз на місцевих наших діячах, які тут тормозять. Яка мотивація в голови сільської ради? Ну, по-перше, вона звикла солодко жити тут, бо вона вже 2 терміна працює, а зараз в неї перед очима можливість знову-таки збільшити кількість коштів, якими майже одноосібно за підтримки групи депутатів, які вона контролює, вона буде розпоряджатися. Це і можливість просто тупо збільшити зарплати, премії собі і іншим, хто її підтримує, і так далі. Депутати, які її підтримують, так само хочуть зберегти свій вплив на життя в селі і, в першу чергу, знову-таки, на розподіл бюджету. Я не знаю достеменно, але мені здається, що якщо побачити, подивитися серед цих депутатів, плюс голова, плюс секретар, там, мабуть, знайдуться родичі, мені так здається, чомусь.
або спільні бізнесові інтереси. Та ми це розуміємо, ми це знаємо. Я про те, що в них є мотивація триматися разом і тормозити процес, не дозволити створити об'єднану територіальну громаду. За 3 чоловіка не можна нічого зробити? А от що можна робити? Ви дуже правильно спитали, тому що ці збори, які сьогодні відбуваються, вони дуже важливі, але вони не вирішальні. Тобто ви сьогодні проголосуєте за створення громади, але в процесі, який прописаний в законі, це не буде мати рішення. Рішення про об'єднання в громаду можуть прийняти тільки відповідні депутати відповідного населеного пункту. І вам треба зараз розмовляти про те, як створити тиск на цих депутатів, як на них вплинути. Ми сьогодні сидимо в клубі, розмовляємо про ці речі. А я думаю, що було б дієво, якби оці збори проводилися під ворітьми у голови сільської ради з мікрофоном. А що ні? А вона що достойна такого внимання? Хто вони? Нехай ті, хто має збиратися, відте потікають, там нема де збирати. А що, що значить нема де? Та вулиця вузька чи що? Прибираємо, а потім будемо. Приберемо що? Подвір'я. Та не треба на подвір'я заходити. Коло подвір'я, я вам скажу. Коло воріт. А якщо серйозно, то, будь ласка, люди, є тільки один спосіб вплинути на рішення депутатів. Це збиратися, приходити на сесію, коли вона проводиться, вимагати. Як це не пускають? Міліція, всі не пускають. Та ви що? І в якому разі це не так. Я вам поясню. Законом... Пожарна? Знаю. А я вам розкажу. Законом передбачено, що будь-який громадянин України має право бути присутнім на засіданнях всіх виборчих наших органів влади, якщо він виконав процедуру окремо. Це треба прийти не раніше, чим за 10 днів написати заяву, я хочу бути присутнім на сесії, якщо ми вже переводимо розмову в юридичну площину. Вам ніхто не має права відмовити. І можна і менше, ніж за 10 днів, але тоді це буде віддано на рішення депутатів. Вони мають там право пустити, не пустити. Міліції, пожарні і все. Хорошо. Хорошо, ще раз кажу вам. Але ж не може бути так, щоб декілька людей, які захопили владу в селі, реально. Корито схопили, не можуть... Да, з корисливих мотивів не давали цій громаді рухатися в тому напрямку розвитку, який ця громада для себе визначила. Так не може бути. Вони самі нічого не знають. Тому ще раз кажу. Викликали міліцію, на здоров'я нехай викликають міліцію. Якщо встане село, одне, і друге, і третє, то я думаю, що міліції не вистачить. Це я переконаний в цьому. Я переконаний, що ви маєте право відстоювати свою точку зору. Діяти треба максимально законно, розумно, але ви можете ці дії правильно організувати. Так от, сьогодні, будь ласка, думайте над тим, як вплинути на ваших депутатів. Сходку зцівати, йти великої кількості людей на сесію і пояснювати. Це єдиний зараз доступний мирний шлях для того, щоб вони почули вас. Можна пояснити наступне їм, що ти вважаєш, що ти будеш вічно тут? Ні, не будеш.
А на наступних виборах, так. Да. Ми зробимо все. Ось громада. Поясніть їй, як її там, Ірина чи як? Зіна. Що ми зробимо все, щоб до сільської ради прийшла людина, не ти, а людина, в якої буде інше розуміння, яка буде працювати на громаду, а не на себе, і не на свій клан. І перше, що ця людина, ми заставимо її зробити, щоб вона зробила аудит твоєї діяльності за останні 3 роки. І повір мені, якщо ти будеш пручатися, то ми до цього доведемо. І знайдемо ми в твоїх діях дуже багато неприємних для тебе речей. То або ти слухаєш громаду, або громада тебе нахилить. Вчися нахиляти тих очільників, кого ви посадили. Вони мають розуміти, що ви їх посадили, ви їх можете звідти і зняти. Боятись не треба, треба бути настойчивими, треба бути агресивними, бо ви свої інтереси захищаєте. Якщо будете пасивними, якщо будете боятися, якщо не будете триматися один за одним, нічого не буде. Тимур Хакімов, поки мені йде, я надам інформацію. На сьогоднішній день в Капітанці є 7 відповідальних депутатів, які на кінець зібралися. У нас була проблема, один з депутатів був в закордонній, працював. То сьогодні вже 7 депутатів, які відповідально віднеслись до цього і все ж таки прийняли такий документ, затвердили порядок проведення громадського обговорення з питань добровільного об'єднання територіальних громад. На кінець-то є більшість відповідальних в Капітанці депутатів. Можливо, ми і раніше цей процес пішов, але бачите, ну не було тих депутатів, які беруть на себе сміливість приймати рішення. Це рішення, я не знаю, чи, ну, це повинні дати вони згоду. Відповідальних депутатів? Взагалі, які в нас є депутати в селі, бо ми не знаємо. Ну я вам скажу, кожен житель села Капітанки може знати свого депутата. І якщо сумнівається в його, як він проголосував, прийти спитати. А тих, хто сумнівався, ну не проголосував. Я скажу відповідальних депутатів. Це Червона Людмила Володимирівна. Вона є. Поляницький Володимир Анатолійович. Червона, покажіть, будь ласка. Ось вона. Є, бачите всі. Мельничук Вадим Віталійович. Є далі. Шамара Валерій Іванович. Є такий депутат, так? Хто там вже, я вже, бачите, захвилювався. Ободовський Василь, побачив, не знаю. Є хтось? І Тандалаті, це який... Ні, вони піднімаються по чергові. Тандалаті Валентин Іванович, так. Оце ці депутати. Ратушняк Алла Константинівна, її голос був вирішальний. Ви розумієте, я пояснюю депутатам, це довга процедура створення громади. Це те, що проголосували перший раз депутати, ні. Ось, наприклад, якщо пройде це обговорення, воно виставляється на сесію сільської ради. Відповідно, депутати приймають рішення на подальшу долю. Наприклад, дали вони на подальшу долю, ну, що створюється громада, процес тільки починається. Створюється спільна робоча група, однакової кількості від побужа і від капітанки. Допустимо, 5 побужа з 5 капітанки. І вони напрацьовують спільну дорожню карту. Що має де бути, що будувати, що розвивати. І отут треба вже дискутувати. І після цього ми можемо тільки побачити, що де і як буде. І потім уже знову на обговорення громади, хто що добавить, хто бачить своє, ну, якби, рішення, хто своє бачення. І потім тільки дається добро на подальші кроки. Ну, вже потім це вже будемо говорити потім. Тимур Хакімов, будь ласка. Буде мікрофон.
Я был на этой сессии, то есть благодаря 30% третине депутатов была созвана внеочередная сессия, и она прошла 29 числа прошлого месяца. Семеро депутатов проголосовало за принятие в порядку проведения громадских обговорений. То есть то, что мы сейчас вот собрались, это было написано на шестом листке, за который проголосовали семеро депутатов. Сейчас идет борьба за то, легитимно мы тут собрались, нелегитимно мы тут собрались. То есть завтра вам скажут, что все это неправильно, что все это поза законом. Хотя я считаю, что собрание людей не может быть поза законом. То есть люди собрались, люди решили, никто не имеет права узурпировать власть. Был тут один узурпатор, но он сейчас в Ростове, скажем так. Это во всей стране. То есть если вот в селе там клика какая-то собралась и считает, что она вся капитанка, то это люди должны просто им объяснить, что это совсем не так. То есть я еще раз наголошую, что 29 числа прошлого месяца, 22 сессии Капитанской сельской рады было принято, что сегодня в 12 часов в клубе села Капитанка должны провестись громадские обговорения. Так как люди вообще они не контролируют ни свой мозг, ничего, они закрыли просто клуб, придумали то аренду, придумали аварийность, то есть вынудили нас выехать сюда и провести эти громадские обговорения здесь. То есть я считаю, что эти обговорения должны быть легитимными, то есть вы должны закрепить. То есть депутаты, которые проголосовали тогда «за», они должны вспомнить фразу, что голосование было за документы в целом. То есть 23 числа на Погоджувальной раде вам были выданы 6 листков на державной мове. 29 числа вам были выданы опять же те 6 листков с одним исправлением на 29 число вместо 23. Возьмите, вспомните, что вы читали, не читали. Это вот, я не думаю, что 6 листков за 6 дней невозможно прочитать. Там было написано до 12 числа сделать Погоджувальную раду по проведению вот этих громадских обговорений. И 15 числа в 12 часов дня провести громадские обговорения. Погоджувальной рады не было. То есть я это пытаюсь там в Фейсбуке указать, что ничего не происходит. То есть все должна была проводить в принципе Зинаида Ильинична Старчак. Ну, ей, наверное, некогда. Она получает ордена и медали в городе Голованевске. То есть определяйтесь, смотрите. То есть 10% населения может поднять вопрос по изменению ее или места жительства. У нее, кстати, есть прекрасная квартира в городе Побукская, я думаю, где-то еще есть. Если она не отвечает и не борется за ваши права и интересы, то, пожалуйста, думайте, кто вами руководит. Если вас даже в клуб не пускают, то, наверное, может, вам с ней не подключили, я не знаю. Спасибо за внимание. До слова запрошується Тамара Іванівна, будь ласка. Я хочу додати, що справа хотіла. Він дуже хороший. Підіймайте, Тамара Іванівна, вас не чую. До мікрофона, підійдете? До самого обов'язково. Не все сказав. Він дуже хороший організатор і хороший людина. Але він не все сказав. Він не сказав, що збиралися в четвер. Мікрофон говорить. Збиралися в четвер, і нас було дуже багато, навіть більшинство, чим сьогодні зібралося. Ми стояли під... Ішов, падав сніг. Ми стояли по коліна в снігу, і ніхто на нас не звернув уваги. Вийшли з сільської ради, всі працівники сіли в машину і поїхали. Оце так ми бачимо підтримку. Так ми бачили підтримку. Але я хочу вам сказати друге. І наші люди, нас їх багато, я їх перечисляти не буду. Ми ходили по дворам, ходили, збирали підписи, де-то 540, чи, ну, в общем, більше, 500 ми збирали підписи.
І люди просили, писали на бумажечки і просили, скажи то на зборах, скажи то на зборах. Ну ми потім вже вирішили, що я говорю, озвучу ваші слова коротко і понятно скажу людям. Розумієте? Вони просять, в общем, я хочу сказати так, давайте говорити правду. Тому що нас брехні, нас вообще, нас одна ложь в селі, нас даже газети нас правду нам не кажуть. Я не знаю. І, в общем, понимаете? Давайте говорити правду і не треба того лицемір'я, брехні, склоків. Уже хватить, мабуть, тому що весь район говорить про нас. Я ж кажу, де то озвучують нас всіх. А взагалі я хотіла спитати, за які такі заслуги, чи на які їм не дали грамоту вчора? Оце я хотіла спитати. За стойку позицію свою. Я ж кажу, все село Олег Романів. Це ж взагалі я не розумію, як це можна жити отак. І такі хороші люди, всі розуміють. І я хочу сказати, що це вже 3 роки, ну не 3, а вже 4. Читайте з 15-го року, ми переливаємо з пустого порожнього. За ці 4 роки нас розграбили нашу лікарню. Розграбили, розтаскали її. А раніше в нас була хороша лікарня, хороші лікарі. Ми там рожали, ми там дітей воспитували, ми там все робили, операції робили. Нам було дуже хорошо. І хороша лікарня, і хороші люди, і хороший поселок у нас був. Так я не розумію. Я лично вважаю, що це якесь вредительство. Це вредительство. Оскільки ж можна вже це відео це сказати. І якщо б у нашої сільської ради не було підтримки з району, вони б вже давно сіли б і озвучували наші слова, а не медичні. Вже ж скільки можна. Так що я не знаю. Ваша пропозиція – створювати громаду. Да. І хочу сказати, що район, він місто того, якщо він хоче, щоб був один район, одна громада, так нам треба було району построїти дорогу, пустити хоча б автобус. Та неужелі цього не можна було зробити? А вони, наоборот, задобряють своїх людей, своїх потрібних їм людей. І оце на цьому кінчається. Ми нічого не можемо зробити. Ну і я хочу сказати ще головніше теж. Я хочу сказати те, що робити людині, яка прожила цілий вік у селі і заробила вона 1500 і живе, вона прозябає там. І скажіть, будь ласка, на цих 1500 вона може поїхати в Голованів, в лікарню, чи в пенсійний фонд, чи скрізь? Куди вона може поїхати за 1500? Її навіть не вистачає на ліки. Так як же жити простій людині, скажіть? Бурви тут прямо громаду, у всіх приходить. Так, представте собі, так. Я до того йду. Я хочу сказати, що ми зібрались. Я хочу сказати, що ми зібрались тут по поводу рішити питання по поводу децентралізації. Давайте, люди добрі, рішимо це питання так, щоб нам тоді вслід дивилися люди, діти, внуки з повагою, а не отак. Самі знаєте як. Так що я думаю, це добре. І ще не все. Хочу сказати, ще це все. Вибачте, але я хочу сказати все. Понятно, ви отут всі зібралися, покинули всі свої заботи вдома. І покинули все і прийшли сюди. Велике вам спасибі. Велике спасибі організатору. Ну, особливо в нас відлічився Хакимов. Ну, всі, я не буду всіх називати. О, всі. Ну, він у нас, організатор, раз прекрасний. Тому що не він, ми б тут всі сьогодні не сиділи. І напослідок хочу сказати, думайте головами, а не тим, на чому ви сидите. Дякую.
Микола Іванович, я наведу довідку коротеньку. В четвер 13 числа Тамара Івана доклала багато зусиль, щоб запросити представників, оце, котрі по децентралізації, радників, котрі ведуть роз'яснення, в них є апаратура спеціальна, щоб демонструвати це все діло. Нас не допустили, сільський клуб, що ці на дві жіночки на східцях під дощом, під снігом, оце провели нам деяку лекцію. По-перше, я хочу подякувати всім тим, хто прийшов, всім небайдужим людям. І всі знають, що на протязі вже 2015 року ми б'ємося над тим, щоб у нас була об'єднана територіальна громада, Бабуська територіальна громада. Але розумієте, діло в чому? Діло в тому, що тут я хочу приєднатися і до Тамари Івановни, хочу приєднатися і до Тимура. От. Все було сказано правильно. Але для того я хочу почути, раз ми сюди прийшли, значить це вже наша ініціатива. І ми повинні зараз цю ініціативу, як капітанка, так і Побузька. Побузька, до речі, проголосувала, всі 100% проголосувала за об'єднання. Побузька хоче, щоб капітанка об'єдналася. Но гнемо ми цю Зінаїду Іллівну через коліно, ніяк ми її перемогли. Вона не згибаємо, зато вона отримала і медалі отримує від того, що ми не можемо її перегнути. Але давайте все-таки, як ми не можемо її перегнути так, то ми будемо в рамках закону це все робити. І ось, і я думаю, що всі люди, які тут зібралися, я хочу, щоб підтримали. І давайте, раз вже прийшли ці обговорення про Побузьке, згодне, обговорення це, подати документ, покласти на стіл Зінаїді Іллівні і Ірині Валеріївні, сказати, що ось, ми хочемо. А там уже хай, у кого будуть які припадки, у кого будуть які нападки, це вже все. Ми діємо в рамках закону. Ми ні з ким сваритися не збираємося. Але я теж, як громадянин, я теж хочу, щоб була Бабуська об'єднана територіальна громада. І то, що будуть розказувати байки, що як не буде працювати Бабуський комбінат, то це вже все Бабуська громада. Ні, якщо буде громада, тоді все буде робитися і все буде. І зрозумійте одне, що тільки в єдності наша сила. От давайте ми об'єднаємося і зробимо оцю громаду так, як повинно бути. Внутрішнього не треба, у нас є 7 відповідальних депутатів. Значить, дивіться, якщо, наприклад, навіть об'єднується громада, дай Бог, да? Проводяться вибори, вибирається тільки голова об'єднаної громади і депутати об'єднаної громади. Сільські голови, в нашому випадку капітанський сільський голова, залишається виконуючий обов'язки старости. Все залишається так, оце тільки назва помінялася, до чергових виборів в 20-му році, в жовтні місяці. Ріша, давай питання, зняти зараз. Це ми цим не займаємося, ми нікого не знімаємо, на це є депутати, відповідна процедура. Хто? Зборами давайте. Я не боюсь, на процедура, я за це не беруся. Значить, ще хто хоче виступити, будь ласка, до мікрофону. Ще один виступає. Дай Боже здоров'я всім, панове. Присутнім дякуємо, що ви зібралися, так як усі я приєднаюся. І розкажу, моя мама, вона вже не може ходити, правда, вибачте, і вона прийшла б і розказала тут дещо. Але я розкажу її словами, що в нас в державі всяк буває, беззаконня процвітає, хто неправдою живе, правду бистро загризе. І як доказом тому я вам приклад приведу. Взяв бідняк пшениці був, потягли його на суд, кримінал йому пришили і за ґратами лишили. А голодна і холодна є сім'я у бідака, що нема чого зварити, як рідкого куліша, що голодні і холодні діти в школу не пішли. Люди добрі, що робити? Хоч на шибеницю йди. Ні про що не розпитали, лиш зуби повибивали. Це за те, що той бідняк у панів узяв клумак.
А начальник ешелон завантажив сотні тонн першосортної пшениці, щоб відвезти за границю. Він знає, де і що взяти, і куди, і як продати, щоб навар великий був, щоб прожив і сват, і кум, щоб палаци будувати, за кордоном побувати. Його за грати не зажали, і з дубів не вибивали. Бо віднині він тепер на всю область бізнесмен. Що йому до бідака, що немає п'ятака? Люди добрі, я ще раз скажу усім, і так, як попередній говорив, об'єднуємося, тому що в кулакові наша сила. Якщо ми будемо, швидко пальці поламають. Так, шановні, я бачу, що більше бажаючих нема. Доводу до вас інформації. Сьогодні на наших зборах присутні 119 людей. З правом голосу, тобто капітанських, 48. Оскільки в нас одне питання сьогодні, обговорення, значить пропозиція щодо добровільно-територіального об'єднання село Капітанки і та Семене Повузьке. Значить, озвучую це. Хто за таку пропозицію створити... Це ж добровільний процес. Хто за створення об'єднаної територіальної громади Побузьке, Капітанка, прошу підняти руку за. Голосують тільки жителі Капітанки, тих 48. Той документ окремо подається. Лічильна комісія, будь ласка, рахуйте. Значить, як доповіла лічильна комісія, 48 за. Хто проти? Немає, бачу, так і проти. Хто утримався? Нема, утримався. Запитання, можна? Запитання, будь ласка, це до мене запитання? Я взагалі, так. Да. Чим вони маніпулюють, що вони не хочуть іти до громади? Чим вони маніпулюють? Розкажу. Вони сказати, що їм не подобається? Не подобається їм те, що. Побудьте тільки бачить, як захопити землю капітанську, бо їм треба землю на цвинтар, їм треба землю на звалку і таке подібне. Розумієте? І, наприклад, коли буде утворена територіальна громада, то депутатів буде 20 побузьких, а капітанських 2. Розумієте? Все оговорюється. Ми ж люди, коли буде створена спільна робоча група, отут ми повинні це все говорити. От коли було обговорення, наприклад, в Побузьку минулої суботи, там в коридорчику вже такі люди, вже поважного віку, середнього, так вони казали, а можливо треба так, щоб було 50 на 50 депутатів. Розумієте, все ж це вирішується. Я думаю, це слушна пропозиція тих людей. Якщо більше немає питань, рішення прийнято. 48 за. Ми дякуємо всім присутнім, що наша була зустріч конструктивна, не скандальна, ніхто нікого не ображав. Значить, оформляється протокол відповідний з підписними листами реєстрації присутніх жителів і спрямуємо його до сільської ради для подальшого прийняття рішення. Цей протокол повинен бути розглянутий на сесії і відповідно прийняти рішення. Розумієте, зібрались ми тут, якщо зібрались люди, ніхто не забороняє збиратися медленно, зібратися, вирішення якогось питання, вирішили. І навіть якщо це буде будь-який уставник, воно має декларативний фактор, і він обов'язково повинен бути розглянутий, і по ньому повинна надати бути відповідь чи прийняти рішення. Дякую всім. Григорій Віталійович, і давайте це робити в темпі, не відкладати до уявлення. Так, значить, тут є депутати, вони вже знають, що треба це швидко робити. Наступна сесія, мабуть, що буде з понеділка, тому що в п'ятницю ми приймали районний бюджет, а всі інші села, слідом будуть приймати бюджет по своїх територіях. Матвій.
Я хотел попросить, вот, как Тамара Ивановна сказала, чтобы депутаты, капитанки в ускоренном режиме принимали эти решения, чтобы вот эти растяжки, как Зинаида Ленина говорит, что 29 дней и быстрее не подходить. Потому что впереди и праздники, и каждый хочет куда-то, может, с ребенком поехать, там это самое. То есть дается 10 дней, это не значит, что надо на 9 дней, 9 дней и 23 часа, и потом принимать решение. Важливо. Два депутати, два жителі села просто не знали, що треба реєструватися, реєструються. Прошу голосувати за зміни. У нас 50 депутатів, жителі села, які голосують додатково за громаду. Тобто 50 голосів.